члена комісії та видали судді, тобто комісія розпочинає розвитував, розданий подані питання, які будуть розглядатися. Тобто, вони Івановна, потім по списку, дайте мені. Так, так. Ага, перво, освіта. Освіта, статут комунального встановлення, чи не звичка. Я хочу запропонувати першим пунктом сьогоднішнього нашого засідання розглянути протокольне доручення нашої комісії по управлінню житлово-комунального господарства. А у мене такого запрошення? Ні, його не я вношу зараз пропозиції. Певним пунктом порядку денного поставлю протокольне доручення управління житлово-комунального господарства від нашої комісії. Надати перелік документів, на підставі яких виконується капітальне будівництво за адресою вулиця Незалежності, 14А. Це ж не дає рішення, Олександр Миколаївич. Ні, це робота постійної комісії. Тому я, у нас згідно Конституції... Давай, що у нас в цьому місяці, давай Конституцію. Давай не помпочити. Я вношу пропозицію. Лучше ти не буде. Якщо носиш пропозицію. Ти ж знаєш, що треба дати голос. Твоє положення. Так якщо ми... Ну ти ж будеш отут аж по всіх голосах. Якщо ми... Якщо ми не підійдемо. Якщо ми представники народу... Кажи, що надо. Я не можу. Протокольне доручення. Ми повинні зобов'язати вже поряд із психолого-педагогічного, яке дається
спеціалісти да. Програми. Але вони повинні бути проведені відповідність до діючої нормативної норми. Ну, тобто, я думаю, там питання немає спеціалістів. Збільшення шпарту, як це вийде. Це згідно цього нового статуту. Ви що? Згідно цього нового статуту. Чи передбачено? Немає. Немає штатного розкладу. Але якщо ми заходимо... Я розумію, це дуже гарно. Але якщо ми в цьому статуті доповнюємо... Ні, я розумію, дивіться, додати статут, ви йдеш на вимогу. Скількість не змінюється, просто змінюється назва статуту. Нас, це не було. Пункт 5, вчитель з виховальної фізкультури, а зараз вчитель реабілітував. І то є то субвенція. Не кількість, не фінансування з бюджету, нічого. Закону і просто підписати.
за умовами дистанційного навчання, не відомо, як буде надалі жити в цьому світі карантинному, то, можливо, повинна була бути і окремий консультант з цих сфернатих діяльностей. Але фактично пропонується лише три консультанти. Так, як і на посаду керівника, так і зараз.
якщо ми по факту збільшуємо на 4 одиниці кількість працівників. Ну, ми збільшуємо, так, давайте так, із 9 методистів 3 перейде, планується перевести. Ми переведемо, ми можемо на конкурс подавати. Я розумію. Ви будете попереджувати про скорочення цих 9? Всіх 8, так. Да. 8, всіх попереджувати про скорочення. Вони попереджують. Уже попереджують. Да. Так, а тут... Вони попереджають, можна попереджати, за отримувачі дозволу. А військові рази? Так. Ви штати, як тут ще не повинні. Ми ще через закону дали, що стало вирішити. Ми ще через закону, якщо немає... А що це не тут сам? Ні, наліше не все, ви штати. Закон. Значить, а можна я? Я як знаю одно, значить, в воєнних є така притча, десь пішли до неї команду, тому що скоро поставили пусткову команду в старт. Значить, я просто, ні, місце світлі, я не можу, я поможу не знаю. Ну, оскільки це касається двох людей, значить, так, то я би перед цим, що про це приподносив, бо це вам фільм проповідаю, я б зробив би таку, знаєте, як картину, намалював або описав, що у нас на сьогоднішній день вміється відділення. Всі готові. Вони кажуть, то, що ми бачимо. Ні, що ми бачимо. Нам пропонують оце. Ми зробимо оце, оце, оце. Значить, і це все було треба так описати, щоб навіть на коли ми будемо сесія, щоб вам тут задавати на сесії депутати, секретари. Ви допомогли не так, як я хотів би почути. Оскільки справа касається людей, то нам треба більш детальні, що тут відбувається так. І далі, що буде закислатися таке враження, що у нас ми отечі створенням цього будемо виконувати ті планування, що буде ця служба, яка у вас на сьогоднішній день. Так, пересікається. Понімаєте? Ні. Ну, ви кажете ні. Ну, ми за цей час, що ми за цей час, це ми не давали створити. Якщо ви вирішите, я думаю, як я пропоную, а якою можете, як вирішити. Значить так, ми проголосуємо за, на крісі вас, місце на сесії, ми можемо давати кошти тільки так. Тобто ви можете додати до них. Доповнюйте інформацію. Доповнюйте інформацію. Такому плану, що, значить, ми, цих людей, які ми їх не здоровочі, ми їх переможемо. Ні, не переможемо. Ми їх до... Ну, я ж не знаю. Я просто розповідаю саме чогось. Закон чітко визначений, що ліквідовується, реорганізовується методичні кабінети і створюються замість них центри, які будуть надавати допомогу методичним працівникам і дітям, і працівникам освіти. А ви це робили на підприємстві, це я робив вже 52 роки. За 52 роки я наступився стільки до цих всіх. Воно на сьогодні що підходить. Ну, якщо ми проведемо конкурс на заміщення негативної посади, це буде незаконне. Валентина, я завласнюю. Так можемо попереджувати людей про скорочення? Можемо. Законом визначено. Давай так, ми підемо, що їх на суд скорочення. Так? Так. Далі. Ми запланували витрати на оборонцю відділу до кінця року. Далі. Коли вийшла постанова? А закон передбачався з лютого місяця. Так, а хто вам мішав тоді звернутися до нас в марті місяці? Так підождіть, не було положення такого, не було постанови. Постанови вже збудували. Закон міністрів розробити трьохмісячний термін. І все конкретно вказано. Що розробити? Так ми ще ставимо перед білемом. У нас сесія на 3 числа. Я говорю, що скорочення об'являти потрібно тоді, коли Рада прийняла рішення про скорочення, а не по закону. Ми по закону отримуємо цих людей, ми запланували кінця року. І те, що ви щось хочете робити по закону, це хорошо. Ми виконуємо закон України про такі виконуйте його. Да. Людей не можна попереджати, не получивши рішення міської ради про скорочення. Я оце хочу сказати. Ви що закон? Якщо ви що закон, ви хочете? Ні, я не вже закон.
члени цієї комісії делегати рішення за всіх депутатів. Вернуться на нозацію. Ви більше далі ще подивитися, тому що ви не можете задавати. Я прошу, не сказав, я вже сказав. Так, ми його і дивимося, що ми не вмінимо, це, що
якщо це потрібно буде. І дайте ви свою позицію міняєте і наполягаєте на тому, що надо його приймати. Ну, про підстанцію. І підстанцію разом з будівлею роботи. Не знаю, я не хотів раніше зрегіонізувати, два дні назад вони були цієї купору в присутності представників «Укрнафти», і ми говорили декілька питань, в тому числі і гуртожити. Я думаю, що на початку наступного тижня ви почуєте інформацію не з моїх уст, а з їхніх уст, що стосується і гуртожитку, і спорткомплекса по використанню, по функціонуванню. Зараз бачите вже. Після цих два дня прийшло, зараз активно ремонтується. Васильівця, а я ж вам підстерігався, зайшов туди, де кусується. Фонтан ремонтується, басейн, то есть, ну, розговор дав свої результати. Якщо ми обговорюємо питання і гуртожитку, підтвердили вони опять і позиції юридичної служби «Укрнафти», що для передачі вже ніяких переконів не існує. Рішення суду по зняттю сродкової застави є, воно діюче, але Державна фіскальна служба ДФС не виконує рішення суду і постанову виконавчої служби по зняття з застави. Ми дійшли до того, що невиконання ДФС рішення про зняття застави не є забороною для механізму передачі. Тобто рішення суду є, воно діюче, все, можуть передавати, приймати рішення «Укрнафти». Я думаю, що на наступному тижні ви почуєте ответ на цей вопрос, і я думаю, буде обговорено. Ну, ми як продукцію це виносимо на сесію, а до сесії ми ще щось будемо знати. Так, у цьому листі написано і те, і друге. А ми тільки скоро ставимо, приймаємо приймати на сумати. У нас є рішення про прийняття одного гуртожитку. Згідно положення про передачу, ось тут, зачитуємо, разом з відомчим житловим фондом передається відповідним комунальним підприємцям зовнішньої мережі електро, тепло, газо, водопостачання, розвитку до відведення. Вони зараз просять доповнити наше рішення, вказавши в безпосередньо сьогодні. По прийняттю гуртожитку в Вильнюську раду. Сергій Іванович, а чому...
і в листі від виду допомоги приймося це рішення, пожиток пишуть і гуртожиток, і гуртожиток у нас вже є, нам не можна нічого приймати. І сукупні документи вже всі зроблені. Не знаю, вони цього листі посилаються на цей акт. Я підготував би все разом прийняти. Що нам мішає продублювати, не скасувати і продублювати? Щоб запустити поновий механізм. Зачем буде поновий пускати? Тому що буде друге рішення. Тоді давайте напишемо, з урахуванням рішення такого. Бо цьому рішення напишемо. Та врахувати рішення міської ради щодо прийомки общежиття. Яке мати на відношення таке? То що в листі разом з КТП і що общежиття? Це лист НГТУ. Так от. У нас є положення про прийом. І ми відповідали про прийом, що зараз буде друге рішення. Ви ж не відмовляєте? Ні, не відмовляє. Ну, це я чувствую слово. Це все нормально. Я приймав ще був директором ВЖРФ, ми як вчерітка приймали. І в адрях фракції, не пам'ятаю, це люди тоді не придали. Тому що мільйон. І до сьогоднішнього дня, коли які саме прийняли. І що відбувається? До сьогоднішнього дня не прийняли. До сьогодні 20-й. А що на що буде так? Що вам мішало прийняти? От так же виходить, кожен розказує, кожен обіцяє, якого ми не можемо виконати рішення, яке ми обіцяли. Ні, ну смішки смішками, але з тих, хто посилається і знову. Знаємо на сесії, може що-то ясно. Ну це ж так. Так все ясно. Так де вже біля, де галасі там. Щоб ви казали, щоб вас успокоїти, ще раз повторюю. Всі поселіття по окнах ДБУ, свиня і Бог. Ну це все красає. Ні, питання тільки в одному. Нам нужен один єдиний документ. Рішення про дія у окнах. Все. Ви ж нічого не любите. Вилося, так? А у вас теж так? Та ні, їх чи на балансі не стоїть. Ну і заставили, так. Заставились, то не можна заставити. Так, і Світлана Анатолійовна далі. Це так можна розуміти зміни до міської програми. Так. Це депутати, депутатські кошти. Так, нове зробити. Виноси, так, що там. Підождіть. Де можна? Що це? Які це депутатські кошти? Ну, ти ж бачиш суми. Розподіл депутатських коштів згідно заяв депутатів. Ну, тут суми, ти бачиш. А ну, давай, а вас які? Мозрики ОСВП. У вас які? Інші кошти, перечовши, перераховуються на ОСВП, зараз цього додати. Виносити, так? Виносити, немає. Голосуйте, голосуйте. Ні, голосували прийняття з поліцейською оборони, там підвали, так? Так. Проведення якось там, хоч у циклірують. Ну, у циклірують. Ключі, двері є. Буде. Двері є. Ні, вони всі... Стані. В плачевному состоянии, скажем так. Значит, виділення було запустили, потім ми його встановили, є проблема. Ну, приймаємо, все одно ж. Ну, приймаємо, голосуємо. А це система, там же ОСБП нам, мабуть, є, так? Шевченка Крим. Так, що це ні. Я проголосував. Це Сліпослав, який ОСБП. Я ж не знаю. Анатолійовна, ну це Подвочиська, що тут додаємо? На суму 77 тисяч, плюс приймаємо
Свіжі, це як це воно вже наладити, якщо хочеш. Так, писали, ми зараз готуємо, але не співали. Олександр, чи ваші питання? Він писав, там вже... Не співали, там... Фото не співали. Я не знаю. Суму поставили, проявиш? Ну, якщо до сесії різниці нема, ви виносите суму, що одне збільшення там, то одне збільшиться. Ну, якщо там все одне підписує, там сума, якщо не передати, то рішення у нас є засвідчення. Пропонують підтримувати суму. І будуть... Це таке не надо добавити, суму додається. Там ж система не буде. Ні, суму. Так, суму додається. Хорошо, давайте я опрацюю. Ну, в любому випадку, ми переможемо на розв'язці. А ви ще на минуту? Ні, підождіть, коли ви будете на каналі розуміти? Значить, у мене питання до того. Я вибачаюся, в кого вичерпний належить питання різне. У мене питання до інспекції, у мене питання до полону. Ба, Ладослава. Олександр Ніколаївич, Ладослава, за неділю. Питання до інспекції. Лишований, як речовий ринок, немає надбирання по каливу калиторі. Не косяться в августі положеного року. Ну, от без виходності директор керівник приймає рішення у борщику обрати. Одна людинка обирає усередині, одна, там теж росте. Вивозиться там мусор, ну, люди пища з тої сторони, з Ладського, де Малушенко живе, город їх там, і Ольга Хвилі, з тої сторони. Там, де двері, там. Ну, а вітрішна. А, так, ну, підкидують, хто курку, хто собачку дохло, підкидують, так. Воно там буде не отходить, ну, піщині. Ну, чи те, що курка там, воно вже не є. Ну, ні воні, і так далі, і так далі. Ну, питання в чому? Що не вбирається дійсно і не обкашується. І це вже серйозно, так вже. Ну, стільки, але ми всі туди, стільки штрафу було заплачено. І я відповідь навіть знаю. Штрафу ми ні, штрафу там не було. Листа не зверталися періодично за утримання їх об'єктів, які знаходяться у них на балансі. Ну і все одно, давайте якусь пропозиції, там лишення на наклимати. Сутрапова, чим далі, тим хуже. Менше від поліцейців, ну менше. Оце розділ взагалі вишення. І те, що лишення. Тут чистенько. Вимитено, вибрано, де той садик, це дуже великий контраст. Переведено, собаки там стані, вони ж вони не зачинені, вони велосипедом по темному взяти є, по світлому можна. А по темному, то не вискакує, біжать за людей. Це воно, щось надо робити. Це... Воно там даже не зовсім на балансі. Давайте так, хто десь кому став живоденьку, зараз розслідується. Це комунальна власність, Кобилсько-Міської. Вона ж земельна ділянка, комунальна власність, Кобилсько-Міської. Я правильно все так? Ну вона ж повинна не купувала. Я за земельну власність, з тими собаками. А от земельна ділянка... Ну, не плачу, да, мама.
Yürüyoruz.